чи потрібно державі розвивати сектор електромобілів і чому? Безумовно, потрібно, адже, наприклад, сьогодні Україна критично залежить від імпорту енергоносіїв. Тобто ми за кордоном купуємо за долари, за євро, за іншу валюту енергоносії, пальне, і це великий мінус для економіки. І, безумовно, це великий мінус і для нашої екології, і для енергетичної залежності країни. Тому електромобілі – це, по суті, є ліки і від брудного повітря, і від енергетичної залежності. Яким чином держава може допомогти переходу на електромобілі? Що повинно бути зроблено? Держава сама має стати споживачем електроавтівок. Треба переводити органи державної влади, місцевого самоврядування на електротранспорт, адже це величезна економія і з точки зору заправки, і з точки зору експлуатації, і з точки зору контролю використання цих паливних ресурсів. Ну і ще раз наголошую, що це енергонезалежність України від Росії, від Білорусі, де сьогодні закуповуються, на жаль, пальне для двигунів внутрішнього згоряння. Скільки може дешевше коштуватиме автомобіль, якщо цей законопроект буде прийнятий? Ну, фактично, якщо ми знімаємо ПДВ, то вважайте, що це на 20% дешевше, і ще є додатково акциз. Тобто близько 5% ввізне мита, і ще ПДВ. Тобто вважайте, що це майже на чверть в комплексі здешевлює електромобілі, і це дуже істотно.